В Мелітополі окупанти продовжують викрадати людей. Загарбники захопили колишнього співробітника тепломережі разом із автомобілем. Наразі про його місце знаходження нічого не відомо. Спочатку, так би мовити, звільнення Мелітополя загарнульська влада повертає місто до минулого століття. Це не лише дефіцит продуктів та черги за ними, але й символіка. Окупанти понівечили арку на головному майдані Мелітополя у кольори Георгіївської стрічки. Також колаборанти на чолі з расистами перемальовують центральний фонтан, який був жовто-блакитного кольору. Вже декілька днів в Мелітопольці помічають, що окупанти колонами вантажівок, помічених рашистськими символами, вивозять зерно на Крим. Місцеві кажуть, що їх супроводжував військовий конвой. А попереду їхали бензовози, щоб привезти паливно-мастильні матеріали назад. Волонтери гуманітарного фонду Підтримка Мелітополя під обстрілами везли до тимчасово окупованого міста гуманітарну допомогу, ліки, підгузки та дитяче харчування. Безкоштовно отримати їх зможуть 200 малюків, які були заздалегідь зареєстровані у гуманітарному фонді. А отримані медикаменти будуть передані до Мелітопольської, Веселівської та Нижньосірогоської лікарень. Вранці, 28 квітня, відбулася така собі самоліквідація залізничного мосту, в якими всі Мелітопольського району. Повідомляють місцеві мешканці. У окупантів розпочалася паніка. Адже саме через цей перехід вони постачали зброю та паливо з Криму. У Мелітополі продовжуються крадіжки з боку окупантів. Загарбники за допомогою колаборантів викрали скіфське золото із фондів Мелітопольського місцевого краєзнавчого музею.